Сьогодні останній день оновлення військово-облікових даних. Ті, хто не встигне цього зробити, ризикують бути оштрафованими. Сума чимала – від 17 тисяч до 25,5. Яка ситуація наразі біля ТЦК та ЦНАПів у Києві, перевірила наша журналістка Ярина Марків. Ми знаходимося біля ТЦК у Шевченківському районі столиці. Як ви бачите, позаду мене чимала черга з військовозобов'язаних, які прагнуть оновити військово-облікові дані в останній день. Як розповідають чоловіки, стоять у Вервичці з 4-ї, 5-ї ранку попри комендантську годину і запевняють, прийшли не в останній день, а вже в укотре. Мовляв, все ніяк не могли потрапити в усі необхідні кабінети та й приймають в ТЦК щодня до 30 людей. Коли ви прийшли сьогодні? 4. 4 ранку? Да. А як же комендантська? Ну, а що зробиш? Якщо хочеш пройти, то приходиш в 5 часов, вже ті, хто прийшли в 5 часов, вже сьогодні сюди не попадуть. Я вчора був. В 9 ранку вже об'явили, що 30 душ приймається, остальні всі вольні. І на роботу не попав, і комісію не пройшов. І сьогодні попитка номер 2. Я не оновляти, я хочу зробити військовий квиток. У мене немає. Більша проблема, що немає порядку ніякого. Ну, тобто є конфлікт інтересів, є люди, які приходять з самого ранку, є люди, які є списки там з вчорашнього, з позавчорашнього дня, і ну, типу, і ті по своєму праві, і є конфлікт інтересів, який, ну, дуже важко вирішити. Надія є, але, чесно кажучи, не дуже. Чому в останній день? Я не останній, я вже 2 місяці назад вже тут був. Я батько одинак і вже все пройшов, але не можу ніяк забрати свої документи. А чому, в чому труднощі полягають? Як сказати, неналагоджена система. Я, наприклад, з 5 ранку, а попадав в кабінет в 1:30. Проблема невдосконалості системи, реєстрації і онлайн-черги, диференціації цієї онлайн-черги, і координації взаємодії системи «Резерв Плюс» з ТЦК і ЦНАПами. Респонденти додають, напередодні цей терцентр комплектування приймав відвідувачів не до звичної 17-ї, а до 20-ї години, тож, кажуть, надія помирає останньою. Загалом ЦНАПи у столиці, як і вчора, так і сьогодні, працюватимуть удвічі довше, аби опрацювати щонайбільшу кількість заявок, ну і аби описати весь масштаб напливу військовозобов'язаних до ЦНАПів та ТЦК в останні дні, озвучу статистику, як заявляло Міноборони. До 7 липня оновили свої дані 3 мільйони громадян, а упродовж останнього тижня, з 8 по 14 липня, ще 1 мільйон. Ну і, зокрема, така ситуація біля ТЦК у Києві була напередодні. Я прийшов за електронною чергою і все. Зайшов і оновив дані. Я вже 2 неділю переміщена особа. Мені не буде чим платити за квартиру, жінка не працює. І я вже 2 неділю не можу нічого зробити. Я не знаю, що з цим робити. Мені сказали, стати в чергу, я стояв. Ті військовозобов'язані, які не встигнуть оновити дані упродовж сьогоднішнього дня, ризикують бути оштрафованими на 17-25,5 тисяч гривень. У Верховну Раду було подано кілька законопроєктів щодо продовження строку подачі військово-облікових документів. Ну, а, власне, Міноборони заявили, що термін подачі заявок не продовжуватимуть. Мовляв, у військовозобов'язаних було на це достатньо часу. Ярина Марків, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.